Кальцій Детрині Комед. Турбота про свою красу вже зараз. Так, Тетяно, дякую. Продовжуємо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Іване, вітаю. Так, вітаю вас. Іване, знаю, що цієї ночі на тимчасово окупованих територіях в Мелітополі і біля Мелітополя Збройні сили України влаштували феєрверки для російських окупантів. Можете поділитися наслідками феєрверків? На жаль, останні тижні ми бачимо величезну концентрацію російських військ на території Мелітополя, Мелітопольщини і у найближчих містах. Після того, як рашисти бігли з тимчасово окупованого Херсону, на жаль, велика кількість розмістилася саме в селах навколо Мелітополя і безпосередньо в домівках, квартирах в нашому місті. Але ж вже п'ятий день їм не дають спокійно перебувати там, спокійно перебувати, як наші збройні сили, так і сили спротиву. Так, наведу лише декілька прикладів. Перш за все, сьогодні вночі в селищі Мирне, яке знаходиться в 10 кілометрах від міста Мелітополя, було зруйновано клуб, в якому був штаб рашистів. Також хочу зазначити, що це таке безпрецедентне територіальна громада біля міста Мелітополя, де майже єдиний голова територіальної громади сколаборував. І два тижні тому ми інформували про те, що він сам за руку водив рашистів і намагався їх розмістити в квартирах та будинках в цьому селищі. Також він вів таку норму, що якщо хтось має трикімнатну квартиру, то в одну кімнату мають поселити російських військових. Але тепер точно їх стане менше в цьому ж селищі. Також в селищі Ясному сьогодні було зруйновано школу, в якій була казарма рашистів. І, мабуть, вони не там десь курили. В цілому ми бачимо тенденцію, що по Запорізькій лінії фронту не дають спокійно розміститися рашистам. Сьогодні ми бачимо новини, що вони почали вивозити, евакуювати Пологівську лікарню до Маріуполя. Але ж ми знаємо, що таке евакуація по-рашистськи. Бачимо це на прикладі Херсона, коли вони з херсонських лікарень вивезли все обладнання, вивезли все, що має якусь цінність. І саме таку евакуацію вони сьогодні розпочали вже з Полог. Тож, дякуємо нашим Збройним силам, що надають спокій рашистам. Дякуємо нашим силам спротиву і партизанам, що про все інформують рашистів. І сьогодні горить земля під ногами як у колаборантів, так і у окупантів. Ну так, але, на жаль, виступаючи з Херсона, як ви влучно зауважили, росіяни знищили фактично всю інфраструктуру, так що зимувати у місті буде дуже складно. А яка ситуація з інфраструктурою в окупованому Мелітополі? З інфраструктурою все не так добре, як це намагаються преподнести рашисти. Перш за все, перше і ключове. Сьогодні не працює наша Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться в Енергодарі. Вона не виробляє електроенергію, тому Мелітополь, як і більша частина тимчасово окупованої Запорізької області, сьогодні живиться з Криму. Через те, що потужності не вистачає, тим паче взимку, є постійні перебої з електроенергією, а отже і перебої з водою, з зв'язком і з усіма іншими комунікаціями, в тому числі опалення. Останні три дні в Мелітополі регулярно рашисти вимикають мобільний зв'язок повністю, глушать його. Це вони зазвичай роблять, коли є переброска військової техніки, боєприпасів через місто, щоб вони вважають, що нашим спецслужбам тоді буде важче дізнаватися про цю інформацію, але це неправда. Але сьогодні надкритична ситуація є в медичній сфері. Жодна лікарня, окрім Мелітопольської, майже не працює на тимчасово окупованій території через те, що рашисти повністю їх захопили під свої шпиталі. Мелітопольська лікарня сьогодні працює, але деякі відділення також окупували рашисти. І сьогодні, наприклад, колишню центральну районну лікарню або дитячу лікарню рашисти повністю контролюють, розміщують там або своїх поранених, або використовують як казарми. Тож сьогодні не йдеться про безпекову ситуацію, і наші мешканці страждають від цього, і виїхати їм також сьогодні тяжко. Ми вже повідомляли, що значить тяжко? Ми повідомляли, що сьогодні п'ятий день, і цей п'ятий день рашисти не випускають чоловіків з тимчасово окупованої території через Васильівку. Навіть ті мешканці, які пройшли всі круги ада і отримали перепуску на виїзд в комендатурі, вони приїжджають на блокпост Васильівці, і якщо в них немає військового квитка, в якому вони звільнені від військової служби, то їх не випускають. Вони кажуть таку пропагандистську річ, начебто не випускають, тому що всіх військовозобов'язаних в Україні одразу призивають до армії.
Але ж ми розуміємо, що це неправда, просто військовозобов'язаних рашисти не хочуть випускати, тому що є мобілізація на тимчасово окупованій території. А через окупований Крим і далі паромом є можливість виїхати, ви не знаєте? Паромом майже немає, можна приїхати через міст, Кримський міст, який зараз для легкових автівок хоч із черги, то працює. Але також мешканців чоловічої статі, які підлягають призову, сьогодні не можуть виїхати і через Крим також. Дякую, пане Іване, за інформацію. Іван Федоров, мелітопольський міський голова, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин продовжимо.